18 серпня 1991 року група радянських карманичів захопила владу в СРСР. Перелякавши самі і перелякавши всю неозору Червону імперію, заколотники прискорили її розпад. Абсолютно всі юридичні і, так сказати, конституційні норми були соблюдені. Вже за три дні невдахи почисти сиділи під арештом або стрілялися у своїх квартирах. А в союзних республіках тривали незворотні процеси по відділенню від СРСР. В Україні ГКЧП міг покласти початок великій крові. Українці мали б щиро подякувати московським заколотникам за їх недолугість. Тих московських ГКЧПістів було уявлення і розуміння, що все, що головне відбувається, відбувається тільки в Москві. І це, можливо, нас і в той момент врятувало від кровопролиття в Україні. Фактор поразки ГКЧП підштовхнув до активних дій проукраїнські сили у Верховній Раді. Достатньої кількості голосів для проголошення незалежності вони не мали, тож змушені були пастися на комуністичному полі, вдаючись до тиску, вмовлянь і спроб переконання. Ігор Юхновський, Дмитро Павличко, і вони якраз переконували комуністів у тому, що найкращим виходом для майбутнього України, для української нації і для самих комуністів – це є проголошення незалежності України. Зараз складно сказати, кого у стінах Верховної Ради українські комуністи боялися більше – ГКЧП чи команду Єльцина, що зрештою взяла гору у Москві. Але їх бажання дистанціюватися від Кремля на той момент співпало з прагненнями демократичного крила парламенту. Ніколи в житті комуністи не проголосували за незалежність, якби не той фактор, що вони бачили, що Росія на ту мить була більш демократичною. І таким чином, ну, абсолютно з різними цілями, але зійшлися побажання двох сторін. Саме у ті дні закладалися традиції фактору вулиці. З тих пір під час прийняття Радою доленосних рішень на площі під Радою збиралися маси людей. Гучними скандуваннями та розмаїттям державної символіки вони нагадували депутатам про свою присутність. Вони цілий день від самого ранку вигукували гасли «Незалежність, незалежність, незалежність». От вони контактували не тільки із депутатами від Народної Ради, але й контактували із депутатами від комуністичної більшості і переконували своїм таким настроєм, що із цієї ситуації може бути лише один вихід – це проголошення незалежності України. Здобуття незалежності стало тоді для українського народу надзвичайно потужним емоційним сплеском. Але дуже скоро ейфорія мала зійти на нівець. Надто великих зусиль потребувала розбудова держави. І надто вже нереалістичними та завищеними виявилися очікування пострадянського населення. Про це в наступних випусках «Київських історій».